Презентую вам оце шкарпетки для дівчаток бренду Pup. Вони представлені ось такими різними кольорами, різними моделями. Матеріал котон, поліміта еластан. Ось такі ще упаковці по дві пари. Дуже тепленькі. В лоті буде 60 пар. Розміри від 31 по 40, вартість лоту 900 гривень, а собівартість однієї пари всього 15 гривень. А за більш детальну інформацію звертайтесь до наших менеджерів. Всім дякую!